Вітання всім, хто вирішив наступні 15 хвилин провести разом із нами. Обіцяємо, що буде цікаво, адже про досягнення у своїй роботі розповідатимуть військові правники Рівненського гарнізону. Які справи є пріоритетними та як АТО змушує цінувати банальні, здавалось би, речі. Про все це вже за мить, а поки короткі анонси. А як усе було колись, керівник військової прокуратури Рівненського гарнізону розкаже про історію створення відомства. Новий гарнізон – старі проблеми, як корупція нищить Збройні сили України. Без перевірок кількість злочинів зростає. Які шляхи запобігання правопорушенням є найдієвішими? А то і військова прокуратура. Одразу два офіцери-юристи поділяться своїми історіями з передової. Таблички змінювалися, завдання залишалися ті ж, попри те, що сучасну назву військова прокуратура Рівненського гарнізону отримала лише у 2014-му, відомство упродовж своєї тривалої історії намагалося робити усе можливе, аби кількість злочинів у військових формуваннях була в рази меншою. Історія військової прокуратури Рівненського гарнізону фактично розпочинається у 1943 році, тобто коли було організовано військову прокуратуру 13-ї армії. У 1963 році військову прокуратуру 13-ї армії перейменували військову частину 64-116. А вже в 1993 році військову частину 64-116 перейменовано військову прокуратуру Рівненського гарнізону. У 2012 році у зв'язку з реорганізаційними заходами військову прокуратуру Рівненського гарнізону перейменовано в Рівненську прокуратуру з нагляду за дотриманням законів у воєнній сфері. У 2014 році, безпосередньо в серпні місяці, військову прокуратуру Рівненського гарнізону створено на базі, знову ж таки, Рівненської прокуратури з нагляду дотриманням законів у воєнній сфері. Серед особового складу є особи, які брали участь у проведенні терористичної операції на сході України, а також прокурорські працівники беруть активну участь у розслідуванні кримінальних проваджень, які здійснюються головною військовою прокуратурою. Тобто вони тут і відряджені, і досить тривалий час залучені до проведення слідчих дій, як ми бачимо, резонансних кримінальних проваджень, які розслідує головна військова прокуратура. Розкрадання боєприпасів і корупційні схеми, з якими доводиться стикатися чи не щодня. Як і всі військові прокурори Західного регіону, рівненські офіцери-юристи намагаються охопити не лише правопорушення, вчинені у військових формуваннях, але й природоохоронний комплекс. Майже 4 десятки боєприпасів викрадені одним лише військовослужбовцем. Як розповідають військові правники, мати справу з такими правопорушеннями доводиться часто. Однак кожного разу мотиви злочину є різними. Військовослужбовець однієї з військових частин, яка проходила бойове злагодження на Рівненському загальновійськовому полігоні, привласнив 36 гранат типу РГД-5 та Ф-1, подальшому відвіз їх за місцем проживання, після чого знову повернувся до військового полігону та через тиждень самовільно залишив військову частину. Надалі вказаний військовослужбовець, будучи вдома, взяв одну з вказаних гранат, підірвав її, після чого сусіди визвали працівників поліції, які знайшли в нього за місцем проживання дані вказані гранати та вилучили їх. За такі дії військовослужбовець-порушник обвинувачується одразу за кількома статтями Кримінального кодексу України. Обвинувачується вказаний військовослужбовець у вчиненні злочину, а саме частина 3 статті 410, це привласнення бойових припасів зловживається службовим становищем. Санкція даної статті передбачає покарання від 5 до 12 років позбавлення волі. Також частина 1 статті 263, це носіння зберігання бойових припасів, позбавлення волі передбачає максимальний строк до 7 років. Також це самовільне залишення військової частини. Частина 4 статті 407 Кримінального кодексу України. Також покарання передбачає від 3 до 7 років позбавлення волі. Досудове розслідування у кримінальному провадженні закінчене, а обвинувальний акт направлено до суду. Якщо у цій справі рішення Феміди ще немає, то прикордонник-хабарник, мов про якого піде далі, уже знає, яку понесе відповідальність за злочинні дії. У липні 2016 року військовою прокуратурою Рівненського гарнізону затримано службову особу одного з прикордонних загонів за фактом отримання неправомірної вигоди у розмірі $900 США за сприяння у безперешкодному перевезенні матеріальних цінностей через державний кордон України з Республіки Білорусь. В ході огляду місця події у затриманого вилучено неправомірну вигоду у повному обсязі.
У вересні 2016 року обвинуваченого визнано винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 368 Кримінального кодексу України, та призначено останньому покаранню у вигляді штрафу в розмірі 1000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто 17 тисяч гривень. Також суд призначив обвинуваченому таке додаткове покарання, як заборона займати посади у органах державної влади терміном на 1.5 роки. Щодо злочинів екологічного характеру, то 13 вересня цього року військовою прокуратурою гарнізону скеровано до суду кримінальне провадження за статтею 364 частиною 2 Кримінального кодексу України відносно колишнього керівника місцевого лісгоспу за фактом незаконної організації вирубки лісу. Сума збитків по вказаному кримінальному провадженню становить понад 900 тисяч гривень. Санкція статті за статтею 364 частини 2 Кримінального кодексу України передбачає позбавлення волі від 5 до 8 років. І таких проваджень у скарбниці військових прокурорів Рівненського гарнізону чимало. Всього військовою прокуратурою Рівненського гарнізону упродовж 2016 року організовано виконання судових рішень, постановлених в минулі роки, щодо стягнення з підприємства лісопромислового комплексу шкоду, які вони заподіяли навколишньому природному середовищу незаконною порубкою лісу. Зокрема, станом на 21 вересня 2016 року організовано стягнення таких коштів на суму 202 тисячі гривень. На даному етапі військова прокуратура Рівненського гарнізону вживає всіх можливих заходів для того, щоб захистити ліси України від незаконного вирубування, а також стягнення грошових коштів з осіб, винних в організації такого незаконного вирубування. Крім того, військова прокуратура Рівненського гарнізону, зокрема, з цією метою організовано плідну співпрацю з підрозділами лісової охорони Костопільського військового лісгоспу, а також громадськими організаціями. Хочеться вірити, що невдовзі й люди усвідомлять просту істину. Наше майбутнє у наших руках, тому нищити природу не можна. Готовність номер один. Зважаючи на складну ситуацію на сході держави, прокурори Рівненського гарнізону докладають значних зусиль, аби попередити злочини у військових формуваннях. Серед них, зокрема, і ті, що пов'язані з технікою та зброєю. А то на сході України вкотре доводить, держава сильна тоді, коли вона має боєздатну армію. А для цього одних лише військовослужбовців мало. Треба ще мати добру технічну базу та готову для використання зброю. Зброя завжди повинна зберігатися в справному стані, вичищена, готова до застосування. В будь-яких умовах, і не тільки під час АТО в країні, але і в мирний час, і в будь-який час зброя повинна бути справному, вичищеному, готовому до застосування стані. Чи у відповідному стані зброя у військових формуваннях Рівненського гарнізону взялися перевіряти військові прокурори? Перевірка зброї проводиться посадовими особами військової частини згідно вимог статутів. Тобто командир взводу перевіряє раз на тиждень, командир роти раз на два тижні, командир батальйону, заступник командира батальйону з озброєння і начальник штабу перевіряють також згідно своїх вимог своїх посадових осіб. Крім цього, перевіряється зброя начальникам служби РАО, іншими посадовими особами, в тому числі і працівниками військової прокуратури гарнізону. Перевіряють зброю ретельно, за усіма відповідними стандартами. З метою упередити такі факти виявлення випадків втрати зброї, розкрадання, привласнення, органи військової прокуратури періодично виїжджають у всі військові підрозділи і перевіряють фактично наявність зброї. Вважаючи, враховуючи те, що в нас на території Рівненської області знаходиться 233-й Рівненський загальновійськовий полігон, де проходить злагодження всі військові частини західного регіону України, а в тому числі і не західного регіону України. Тому ймовірність викрадення зброї з цих підрозділів дуже велика. Під час цієї перевірки жодних правопорушень військові прокурори не виявили, вірять, що так буде і надалі. Військовий прокурор і його заступник, колеги по роботі і друзі поза стінами військової прокуратури Рівненського гарнізону. Молоді офіцери-юристи, за плечима яких десятки розкритих справ, не побоялися кинути виклик злочинній системі не лише на мирних територіях, але й на передовій. Кількамісячні відрядження у зону АТО з однією лише метою – аби злочинці були покарані, а держава захищена на всіх фронтах.
Попри те, що службу на передовій військові правники Рівненського гарнізону проходили у різний час, згадати прокурорам є що. Це був сектор Б зони терористичної операції. Виконували покладені на нас обов'язки законом України про прокуратуру, кримінально-процесуальним кодексом, кримінальним кодексом. Зокрема, безпосередньо здійснювали судове розслідування у кримінальних провадженнях, пов'язані з вчиненням злочинів військовослужбовцями Збройних сил України. Серед злочинів – буденні для мирного життя справи. Хоча трапилися і такі, від яких у досвідчених офіцерів мороз біг по шкірі. На жаль, були такі випадки умисного вбивства, статті 115 Кримінального кодексу України, по якому обвинувальні акти пішли до суду, і винні особи, наскільки мені на даний час відомо, вже притягнені до відповідальності, пов'язані з реальним позбавленням волі. Жити на передовій військовим правникам доводилося майже в польових умовах. Спершу наметове містечко, після ж спеціальні кунги. Прокурор пригадує, за весь час перебування в АТО він кілька разів перехворів на застуду. І у такій ситуації опинялися усі військовослужбовці. Незалежно від посади та кількості орденів, бо на війні усі рівні. Та скаржитися особливо ніколи, бо батьківщина потребує захисту. За мою службу, що хтось мені з військовослужбовців висловився про те, що ви тут не потрібні і від вас користі ніякої, я такого не чув, особисто я не чув. Більшість, навпаки, підходили командири підрозділів, командири бригад, полків, такі в окремих випадках дякували за те, що от виявили той факт втрати зброї, чи привласнення, чи взлом складу сховища з боєприпасами. Нині ж після повернення додому офіцери-юристи знають точно, військових злочинів в Україні хоч відбавляй. Тому на службу правники поспішають не лише з новими силами, але й твердою вірою у те, що зміни прийдуть. Варто лише добре виконувати свою роботу. Без цього органу ні Збройні сили, ні Україна обійтися не можуть. Чому? Тому що, як ви бачите, останнім часом військова прокуратура досить активно, незважаючи на безпосередню навантаженість, що стосується військових злочинів, бере участь у розслідуванні резонансних кримінальних проваджень, які набули суспільного резонансу як на території Рівненської області, зокрема, що стосується спецоперації «Бурштину», так і на територіях інших областей. І так буде завжди, переконують військові правники, бо закон ніхто не відміняв. Як бачимо, АТО – це не лише постійні обстріли та чисельні втрати, але й зловживання службовим становищем і велика кількість інших злочинів, вчинених військовослужбовцями Збройних сил України. І з ними потрібно боротися. Військова прокуратура на лінії вогню. Завжди на варті порядку. Дякую, що були з нами. І дивіться проект не лише в ефірі телеканалу, але й в інтернеті. Зичу усім мирного і щасливого завтра. Слава Україні!